І повзелі найвочови, і гуркочі, і порчі. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчи. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до чумна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш, щоб робив, чого ще ждеш? Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря реве. Скали грозять, надять, просять к собі береги. Привіт, мене звати Софія. Сьогодні ми вивчимо комбінацію з трьох елементів: Спайдермен, напівсупермен і морський коник. Я виконую комбінацію на динамік, виконую все на праву сторону. Візьмися високо за пілон обома руками, але так, щоб ти могла підтягнути себе на руках. Підтягнися, легко зігнувши руки в ліктях. Зроби зірочку. Руки повинні залишатися на рівні лиця. Після одного повного кола підійми двічі на пілон. Затримайся зверху, спусти бедра на рівні колін, а пілони затисни між колінами. Зроби декілька обертів. Спробуй пустити одну руку і зроби ціле коло рукою через плече. Я це роблю спочатку правою рукою, потім вертаю її на пілон і повторюю рух з лівою рукою. Після цього права рука тримає пілон високо, ліва під нею. Ліву ногу зніми з пілону і перемісти її за ним так, щоб точка дотику з пілоном знаходилася на підйомі. Після цього перемісти праву ногу наперед так, щоб пілон опинився під коліном. Добре зачепися під коліном за пілон і лише потім ліву ногу перемісти також наперед. Одночасно спускайся бедрами трішки нижче і веди ліву ногу так, щоб зачепитися під коліном. Важливо, щоб ліве коліно дивилося саме в підлогу. Перемісти ліву руку між ногами на пілон, і якщо відчуваєш себе стабільно в цьому положенні, тоді відпусти повністю праву руку і прогнися до підлоги. Прокрутися 1-2 оберта в спайдермені. Правою рукою візьмися за пілон над своїм коліном, підійми тулуб доверху. Праву ногу випрями, перемісти її назад так, щоб пілон опинився між правою сідницею і квадрицепсом бедра. Дуже важливо тут відірвати ногу повністю від пілону, перемістити її повністю по кругу так, щоб вона не торкалась пілону, поки не дійде до потрібної точки. Важливо працювати бедрами. Натягнися як струна, витягни ліву руку наперед, вигнися в спині, а також тримай праву ногу так високо, як тільки можеш. Зроби 1-2 оберта в напівсупермені. Зараз ліву руку верни на пілон, а в кап-гріб прогнися в поясниці і обернись повністю спиною до пілону. Праву ногу поклади на ліву, схрестивши їх, і правою стопою зачепися за пілон. В той самий час праву руку теж перестав в кап-гріб. Прогнися в поясниці і постарайся випрямити дві стопи. Затримай позицію морського коника. Візьмися жіночим хватом, випрями ноги і повільно спустися на підлогу. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі. Бай!